Великопостний ход і паломництво нас допровадили до преслави торжества Христового Воскресення, найвищої події у історії спасення, побіди живота над смертю, правди над неправду, любові над ненавистю. Воскресення Христово на телі важна подія, що святий апостол Павло з ним условлює сущність християнського віроучення. І говорить: «Keď Христос не воскреснув, ведь даремне наше наказування, даремна і наша віра». Воскресення Христово визначило новий сенс людському животу, надало му смисл і орієнтир. Зо своїм воскресенням з мертвих Христос утверджує у нас віру до будучого блаженого живота і дава силу уж teraz жити з новим животом, який нам дарований у святім крещенню. Вінчуємо вам, дорогі вірні нашої єпархії, свято Воскресення Христового. Незаходне світло Христової Пасхи найошвіцує наш живот і принесе до наших серців мир, радость і надію. Христос воскрес, воістину воскрес.